Викликати комунальні служби, звернутися по допомогу до рятувальників чи поліції – усе це можна зробити за єдиним номером. У Кам'янському вже 4 роки працює унікальна диспетчерська служба. Її фахівці цілодобово надають городянам будь-яку необхідну інформацію, а від мешканців оперативно дізнаються про аварійні ситуації. Основна маса дзвінків – це, звісно, по аварійним ситуаціям, ми переадресовуємо їх на аварійну службу. Ну, також є дзвінки на отлов бродячих животних і на якийсь покос трави, на відкриті люки. Ну, а взагалі, якби, дзвонять по всім питанням, нам іноді плутаються служба 911. Понад рік на зв'язку з мешканцями Кам'янського диспетчерка Олександра. Спочатку розповідає, було важко, але з часом, каже, напрацювала навички, тепер городянам надає будь-яку інформацію миттєво. 17-й будинок? Там у вас планові роботи Дніпровські електричні мережі проводять до 19:00. В тебе один дзвінок може по каналізації бути, а другий дзвінок там зовсім по іншому питанню. Треба дуже швидко перестроїтися, щоб відповісти на це питання. А ну, з досвідом воно все налагодилося. Ольга Мілюха також працює у диспетчерській службі вже не один рік. Каже, найбільше городян хвилюють транспортні проблеми, цікавляться і графіком руху. Зазвичай люди налаштовані дуже позитивно, але інколи бувають різні люди. Створили диспетчерську службу, щоб городяни могли у будь-який час доби дізнаватися інформацію про роботу міських служб, обслуговуючих компаній та контролювати їх. Ми якби накапливаємо всю інформацію у себе і подаємо вже в мерію непосередньо дані роботи всіх цих комунальних служб, непосередньо об ситуації в місті. Окрім того, на моніторах диспетчерської видно найбільш жваві перехрестя міста. У разі ДТП інформацію одразу отримує поліція. З кол-центру також керують і міськими табло руху, якими облаштовані зупинки. За допомогою спеціальних кнопок виклику спілкуватися з городянами можуть навіть у місцях очікування транспорту. Подібних диспетчерських, запевняють у Кам'янському, більше ніде немає. Спочатку 2020 року до операторів звернулися понад 80 тисяч городян. На лінію надійшло більше ніж 20 тисяч звернень. І на всі зреагували оперативно. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».